Твій чотирилапий друг чекає на тебе. Хочу вас познайомити з гарною дівчинкою Машею. Маша приходила до мене в аптеку, вчилася і радилась, як допомагати безпритульним тваринкам, як допомагати котикам, собачкам, як чистити вушка, як витягувати кліщів, як обробляти відбліг, які таблеточки дати, коли киця хворіє, коли в неї хворіє животик. І завдяки цьому Маша стала гарно вивчати хімію, біологію. І Маша мріє бути майбутнім лікарем-ветеринаром. Одного разу до мого дому прийшла собака. Вона була вся покусана кліщами. Я їй допомогла, підійшла до Анжеліки, спитала, що їй можна покапати, дати які таблетки. Вона мені дала ліки, а також вона мені дала пінцетик, щоб для того, щоб витягувати кліщів. Цю собаку ми назвали Венерою. Я раджу всім людям, якщо дитина принесла додому кота або собаку, не викидати її, тому що це теж живе створіння, яке хоче, щоб в неї була сім'я. Я дуже щаслива, що познайомилася з такою людиною, як Анжеліка. Мені дуже приємно з нею співпрацювати, приємно в неї навчатись та допомагати тваринам. Якщо ви вирішили придбати, вам подарували, чи десь діти знайшли на вулиці, ви знайшли цуценя, то потрібно знати ряд процедур, які потрібно провести з даною собакою. Це, по-перше, дегельмінтизація, це обробка тварини від глистів. Також може бути обробка інсектицидними препаратами, це від блохи, кліщі ми профілактуємо. І вакцинація тварин. Якщо ж ви купили собачку, то тут або вам подарили, то ви її історію знаєте, тут все більш-менш зрозуміло, ви йдете в клініку, консультуєтесь з лікарем і вам вже там розказують, що потрібно прогнати глисти, провести інсектицидні засоби і привити, розказують терміни. Якщо ж дана собачка ви знайшли або десь діти принесли, ну будь-яким іншим невідомим способом вона до вас попала, то в першу чергу ви повинні дати оголошення. Для чого це зробити? Для того, що собачка може вже бути і привита, і проведена дегельмінтизація, і від зовнішніх паразитів оброблена. І щоб не нанести їй додаткової шкоди, не потрібно зразу займатися цими заходами. Також не потрібно чого. Якщо ви навіть берете в сім'ю таку тварину, то змінюється мікроклімат і утримання. І хоча б 4-5 днів потрібно витримати перед дегельмінтизацією, витримати оцей термін. Якщо вже на ваше оголошення ніхто не відгукнувся, тоді ви йдете в найближчу клініку і далі вже проводите дегельмінтизацію, обробку від паразитів зовнішніх, і вам розкажуть, в які терміни, коли її прививати і від яких хвороб. Якщо тварина була знайдена, то вік можна визначити за 2-4 критеріями. В основному це перше – по молочних зубах. Якщо молочні зуби ще не помінялись на дорослі, то це вік тварини до 4-5 місяців. В маленьких пород карликових це 5-6 місяців, в більш крупніших пород це 4-5 місяців. Якщо вже зуби помінялись на дорослі, можна ще приблизно визначити вік по відкладенню зубного каменя, але тільки в тому випадку, якщо собачка не обслуговувалась в клініці, не ходила до стоматолога. В інших випадках, хіба по зовнішніх ознаках, там з'являння сивих волос на морді, от тільки так. Пам'ятайте, турбота про тварин – це турбота про безпеку життя людей.